Військовий журналіст Андрій Цаплієнко обурений тим, що через кілька хвилин після атаки відео і фото одразу з'явилися на російських каналах. Він додає, що ворожі ЗМІ, які підтримують агресію, публікували світлини трагедії першими. Ну, той, хто за цим спостерігав, знає, що в місцевих відео і фото з'явилися набагато пізніше, ніж у російських пабліках. Це факт. Ну, а журналіст Юрій Бутусов заявив, що у Полтаві було масове зібрання, про яке нібито і дізналась ворожа агентура. Через це одразу після атаки у російських пабліках і почали ширитись відео з наслідками обстрілу. Адже, ймовірно, людина, яка знімала це, працює на ворога. За словами Бутусова, на одній з локацій військового інституту могли бути 250 людей. Журналіст назвав причиною трагедії нехтування заходами безпеки. Він додав, що поки якийсь керівник показово не отримує покарання, сподіватися, що таке більше не повториться, марно.